Зараз з нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, Канада долучиться до навчання українських пілотів на F-16, тобто це процес тривалий, але нам важливо, щоб якомога більше країн долучалися до навчання наших пілотів. Скільки країн в світі наших пілотів, в принципі, може навчати? Скільки країн? Мало не буде. Зрозуміло, чим більше країн, тим більше можливості відкривається для України стосовно навчання. І крім того, ну, є такий підхід, країни, які навчають, можливо, будуть і розглядати питання відносно того, щоб постачати безпосередньо ці літаки покоління 4+, які нам вкрай необхідні. Ми бачимо це по веденню бойових дій як на сході під час стратегічної оборонної операції, так і на півдні для організації наступальних дій. Тому що цей літак потрібен і в якості винищувача протиповітної оборони, і в якості легкого штурмовика для знищення наземних, стаціонарних і рухомих цілей противників. Тобто це принципово важливо, щоб прискорити цей процес, тому що ми бачимо, що ці літаки оснащені сучасним авіаційним озброєнням, нам потрібно, як кажуть, ще вчора. Стосовно допомоги по навчанню, це ж такий, знаєте, чіткий маркер пілотів, мається на увазі навчання, чіткий маркер, що все ж таки літаки ми незабаром отримаємо, якщо вже пілоти так активно долучаються, точніше, різні країни долучаються до цього процесу. А в мене питання по засобах протиповітряної оборони, адже перед пізньою осенню, зимою це питання дедалі стає актуальнішим. От ми протягом 22-23 року говорили, що, знаєте, від стінгерів, умовно кажучи, до патріотів ми вже цей шлях пройшли, але про які різновиди ми можемо ще говорити? Або різновиди цих систем від різних країн, або ж про збільшення кількості, тому що ну, різні країни мають можливості, скажімо, там мати десятками систем подібних до Петріот. У нас поки що ми говоримо про одиниці. Ваша думка щодо цього? Безумовно, нам потрібно розширення можливості з точки зору протиповітної і протиракетної оборони. Я хотів би нагадати, що Україна стала однією із небагатьох держав з протиракетної оборони після того, як нам надали американські Петріоти ПАК-3. Америка і Німеччина, а також франко-італійський комплекс «Самті». Тобто це комплекси з протиракетної оборони, це комплекси дальнього радіуса дії. Вони нам потрібні для того, щоб мати поки ще по відсутності авіації таку далеку руку, яка б могла реагувати на різнорідні повітряні атаки з боку ворога. Крім того, нам потрібні і системи зенітно-ракетних комплексів, які б знищували аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати противника, особливо ті, які можуть працювати по цілям, які летять на малих висотах. Це досить складні, антишахідні, я б сказав би, по-простому, щоб приймати. Тобто нам потрібно як розширювати спектр цих засобів, так і збільшувати кількість. Ми вже бачимо зараз, що ворог націлений на те, щоб наносити удари по інфраструктурі, важливим об'єктам інфраструктури, нашої енергетики. І відповідним чином треба готуватися до цього. Я зараз знаходжусь в Одесі, тому цю ніч спільно з одеситами переживав цей удар, комплексний удар, де були застосовані крилаті ракети, де були застосовані балістичні ракети «Берег», корабль «Онікс», де були застосовані шахеди. Тобто ворог шукає можливості підвищувати свою ефективність. І, безумовно, з боку Сил оборони України, керівництва наших союзників, включається питання, забезпечується процес щодо забезпечення відповідних засобів як протиповітної, так і протиракетної оборони.
Пане Ігорю, сказали ви про те, що в Одесі хочеться всіх одеситів зараз підтримати. Розуміємо, наскільки це була важка ніч, тому що я під час подібної атаки масової була в Одесі якраз в липні, коли так само гатили оніксами. Скажіть, будь ласка, давайте розберемо заяву президента, який заявив про те, що будемо разом працювати, маючи на увазі Сполучені Штати Америки, аби спільно Україна виробляла необхідну зброю. На що реально ми можемо розраховувати? Хоча б в загальних обрисах. Тому що, коли ми говоримо про Америку, це, в першу чергу, в уяві кожного українця постає Петріот. Але навряд чи виробники Петріот кинуться розгортати заводи в Україні. Можливо, йдеться про якраз артилерійські зенітні установки, які і будуть знищувати шахеди. Тобто це, в принципі, реальна ціль частково чи спільно з Америкою виробляти їх тут. Таке може бути? Гарний приклад, тому попрацювати від простого до складного. Зрозуміти, що зразу ми будемо спільно виробляти Patriot Pack 3 чи там наступні модифікації, це якби не підхід, не реалістичний. Я з вами згоден. Важливо, щоб починати ці процеси, тому що протягом років незалежності представники нашого воєнно-промислового комплексу неодноразово намагалися знайти точки дотику для сумісних розробок з європейськими підприємствами, американськими, але там є свої табу на таємність, на ноу-хау від них. Але час іде, і вже зараз це зрушене з місця, як ми бачимо, і тому в першу чергу зрозуміло, що будуть вироблятися спільно більш прості системи. Частка із цих систем, елементи ми вже використовуємо. Тобто треба тут наростити зусилля відповідні, так просуватися вперед, так чи інакше. Але це дуже важлива і принципова перспектива розвитку спільного воєнно-промислового комплексу нашої країни з відповідними компаніями наших союзників. Дякуємо, пане Ігорі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.